Вітаю! Сьогодні 22 червня, Трускавець, Україна. Я запрошую вас разом зі мною на вечірню лісову прогулянку. І перша моя грибна знахідка – це мухомор червоніючий. Гарний їстівний гриб. Ось тут можете подивитися, його вже хтось надгриз і видно такого червоно-бордового кольору. Шкірочка. Ось тут я знайшла ще два маленьких мухоморчика, але це вже мухомор товстий. Якщо подивитися на них зблизу, то вони, в принципі, схожі. Проте мухомор товстий, його завжди по запаху можна відрізнити, в нього такий редиский редький запах характерний. Це не отруйний мухомор, його також можна вживати в їжу. Я, чесно кажучи, не пробувала. І у обидвох цих мухоморів в них залишаються на спідничці відбитки від пластинок, такі як рубці. Ну, тут у шийки гриба можна це побачити на залишках покривала. Ну, а тут ще не розкрите кільце, тому цього ми так не побачимо. Мухомор червоніючий дуже полюбляють хробаки. І ось тут у місцях, де вони ходи робили, можете побачити це почервоніння. Я сьогодні не особливо розраховую на гриби, тому і кошик в мене відповідний. В лісі дуже сухо, опадів недостатньо. Лисички. Перші лисички. Бачите, які вони підсушені. Навряд чи вони вже якось підростуть, тому цю малечу я візьму до мухомора. Може, хоч на яєчню вистачить посмажити. Як сховався під листочком. Також підсушений мухомор сіро-рожевий. І ось тут на спідничці вже дуже добре видно ці відбитки пластинок. Ну, як бачите, оці бордові червонуваті відтінки присутні і на ніжці, і під кільцем, і в шапинці. Хоча так буває не завжди. І поруч ще два маленьких грибочки. Ось такий малесенький мухоморчик червоніючий. Подивимось, може шапинка лишиться мені. А ось це, давайте подивимось, червоніючий чи товстий. Мухомор червоніючий. Нарешті в затінку я знайшла ідеальний грибочок. Який ж красунчик, мухомор червоніючий. Підозрюю, що сьогодні ми будемо тільки їх і знаходити. Але зараз я планую зайти перевірити місце, де зростають лисички. Можливо, пощастить. Який красунчик. Ось такої форми шапинки добре підходять для фарширування. Цей грибок має унікальний, доволі насичений солодкуватий смак. І в приготованому вигляді він відрізняється від інших грибів. Наступного тижня обіцяють дощі. І після того, гадаю, грибів буде більше в лісі. Як ви зрозуміли, також мухомор сіро-рожевий. Я дуже люблю цей грибок. І завжди його збираю. І окрім того, що я готую свіжі грибочки, я його і заморожувала, але найбільше зараз я полюбляю його сушити, тому що після сушки він стає дуже ароматним і супи виходять смачнючими. Насправді я вже дуже скучила за грибами і зараз просто з неймовірним задоволенням їх збираю. Можливо, це не білі гриби, які полюбляють збирати всі. Але для мене це гриб, який однозначно заслуговує уваги грибника.
А ось цей красень знову мухомор товстий. Бачите, якщо поруч стоїть мій кошик з мухомором червоніючим, то дуже видно різницю. Тут такі бордові червоні відтінки, а тут він абсолютно такого темного, коричневато-сірого відтінку. І чимось цей мухомор схожий на мухомор пантерний, проте у мухомора пантерного цяточки білі, а у мухомора товстого вони грязнуваті. Я його навіть зривати не буду, щоб вам показати. Ось такий красень. Поки що в мене нема бажання його спробувати, може якось іншим разом. А ось цього красення мухомора червоніючого обов'язково беремо до кошика. І основа його така, бачите, наче бульбоподібна. В принципі, ці гриби мені зараз доволі рясно трапляються, майже на кожному кроці. Так, вони хробачливі, як бачите, але шапинки нормальні. Зараз хочу вам ось цю малечу показати. Дуже вони естетично виглядають, правда? Ось такі грибочки дуже смачні мариновані. І що цікаво, вони в маринаді залишають свій оцей маремуховий смак. Йду лісовою стежиною, насолоджуюся вечірньою прохолодою. Комарів немає. І прямо на стежинці давайте перевіримо, що ж це за грибочок. Це має бути грабовик. Особливо ця така зморшкувата шапинка про це каже. Так, це він. Це такий брат підберезника, грабовик. Але. Зараз спробую трохи шапку підрізати. Подивлюсь, можливо, щось можна взяти. Він, бачите, губка ще молода. Проте тут його вже хтось їв. І плюс дуже хробачливий. Незважаючи на те, що він повністю хробачливий, але я дуже рада, що нарешті в цьому році знайшла перший грабовик. Зазвичай це одні з наймасовіших грибів, які можна відрами збирати, якщо сприятливі умови. І зазвичай це от липень їх місяць. Молоденький зірочник середній, або ще називають мокрець. Я дуже люблю цю рослинку. І тому обов'язково зараз зберу. Хоча насправді в мене ціла плантація зірочника молоденького на підвіконні. Він дуже легко і швидко розмножується. З його насіння можна мікрозелень пророщувати, можна в землі, як в мене. І він потім цвіте, сіється, його потім спробую з горщика вивезти, якщо ви його посадите. Бачу ще один грабовик. Як гадаєте, мені пощастить, чи він знову буде вже непридатним? Навіть зривати не буду. Ви, мабуть, бачите, як він прогинається, м'якенький. І по кольору шапинки можна побачити. Спекотно йому, не вистачає вологи. Ну що, будемо шукати далі. Бачите, виглядає мухомор червоніючий. І ось такого майже білого кольору шапинка в нього може бути, якщо він під листочками зростав. Але біля ножки ось цей бордовий колір видає, що це наш мухомор. Їстівний, смачний, червоніючий. І тут же в 10 кроках ще один. Все ж таки мухомор червоніючий, або ще, як його називають в народі, маремуха, більш пристосований до посухи та спеки. Ось такі розгорнуті шапинки смачно смажити з сіллю та перцем, як відбивні. Тут набагато краща галявина з зірочником. Ну як же ж пройти повз?
Дуже корисна рослинка. Має, знаєте, такий трохи землистий смак і смак зеленого горошку. І за рахунок цього землистості не всім подобається, але дуже ніжна і соковита рослина. Взагалі у мене сьогодні не було цілі назбирати багато грибів. Я хотіла просто перевірити саме грибну ситуацію в лісі. І, як бачите, все склалося дуже непогано. Можна сказати, що я назбирала пів кошика грибів. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Гриби я замочу на 10 хвилин у воді, щоб легше було їх почистити, помити. Оці цяточки, їх можна зчищати, можна не зчищати. Я зазвичай зчищаю. І зараз на суху сковорідку відправляю. Вони набрали в себе багато вологи, тому спочатку я їх смажу на сухій сковорідці, потім, коли вода випарується, додам вершкове масло, сіль та перець. Поки доготовлюються наші грибочки, промитий зірочник я тепер не дуже дрібно наріжу, додам трохи гарбузового насіння, трішечки солі, гарбузової олії та лимонний сік. Я вирішила не солити, бо в мене грибочки такі доволі солоні вийшли. Починається сезон ягід, і я вам раджу спробувати приготувати ожинову сіль. А якщо у вас є малина або інші ароматні ягоди, то буде навіть ще краще. Рецепт приготування ожинової солі можете подивитися в великому відео про ожину. Ніби просте приготування, але ці гриби виходять надзвичайно смачними, я їх дуже люблю і раджу спробувати. Тут головне правильно їх ідентифікувати, якщо ви їх раніше не збирали. Звертайте увагу обов'язково на почервоніння, а також на мають бути темного кольору цяточки зверху шапинки і відбитки пластинок на спідничці. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру над головою, душі, серці. До нових зустрічей у лісі!